господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали. Веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині. Хай щастя дім ваш наповнить. А в дім достаток загостить, щоб у вашій світлій хаті всі завжди були багаті, щоб вам весело жилося. Щоб все краще вам збулося, щоб з дітей вам була втіха. Ну і грошей хоч півміха, а ще бажаєм ласки з неба. Божу поміч у потребі, Марія, Діва, Божа Мати, подасть нам ласку благодаті прожити відтепер весь рік. Нехай різдвяна зірниця освітить радістю лиця, нехай вкаже шлях до любові, щоб ви були веселі та здорові. Зустріти в щасті Новий рік та жити много-много літ, хай вам доля усміхається, Христос ся рождається! Славімо Його!